Донеччина повернулася до червоної зони, і Покровськ також. Тож відсьогодні набули чинності більш жорсткі протиепідемічні заходи. Зокрема, розпочати день в улюбленій кав'ярні із філіжанкою кави вдасться не всім. З сьогоднішнього дня ми робимо замовлення тільки на винос, тому можна потрапити через віконце до нас, або зайти зробити замовлення і почекати його на вулиці, доки ми його зробимо. Впускають дівчата до приміщення не більше двох відвідувачів і лише у масках. Кажуть, наразі вони несуть збитки, але розуміють, такі жорсткі вимоги направлені на зниження кількості інфікованих. Чим менше скоплення людей, тим безпечніше. А ось придбати нову сукню чи чобітки буде ще важче, бо аби потрапити до непродуктового магазину, потрібно пред'явити ковідний сертифікат чи ПЛР-тест. Я приймаю упаковців тільки в масці і запитую, чи вони мають сертифікат. І тоді вже в паузу ми працюємо з ними. До речі, і продавці, і покупці повинні мати дві дози щеплення. В іншому випадку за обновкою доведеться повернутися після повного циклу вакцинації. Посуворішали і правила проїзду в громадському транспорті. Слідкуйте, щоб у масках були, не пускають. Да, тільки в масках обов'язково. Заповнені маршрутки мають бути на 50%, а для перетину меж областей пасажири повинні мати сертифікати вакцинації. І, звичайно, без масок до транспорту зась. На цьому наголосили сьогодні під час засідання протиепідемічної комісії. Повинні бути заповнені транспортні засоби на 50%. Отже, тільки сидячі місця у засобах захисту. Також комісія вирішила, що відсьогодні забороняється робота навчальних, розважально-торгівельних та харчових закладів, непродовольчих ринків, проведення масових заходів та прийом відвідувачів в культурних закладах, зокрема кінотеатрах. Обов'язковим є носіння масок в громадських місцях та транспорті, а також дотримання соціальної дистанції у 1,5 метри. За дотриманням вимог стежитимуть мобільні групи та патрулі поліції. Однак запроваджені обмеження не будуть застосовуватися в разі наявності у всього персоналу і всіх відвідувачів закладів чи заходів, крім осіб до 18 років, зелених ковід-сертифікатів чи ПЛР-тестів.